І ось остання інформація. Ольшанський таки здався. Феодосійську частину морської піхоти штурмом узяв російський спецзагін. Під ранок із 4 воріт пробилися російські БТРи, а з гвинтокрила, який завис над частиною, десантувалися грушники морських піхотинців, які були, до речі, без зброї. Її вони здали на склад зберігання, поклали на землю. Загалом 6 десятків. Побили командира та заступників, їх забрали у полон. По обіді відпустили і дали 15 годин на те, щоб ті виїхали з Криму. Григорій Жигалов, докладніше. О 4-й ночі над українською військовою частиною Феодосії з'явилися гелікоптери. В атаку пішли кілька сотень російських солдат. Піхотинець Микола Кривенко телефоном розповів бійцям, зв'язали руки та запропонували здатися. Виступив їхній полковник, не пам'ятаю фамілію. Построїли нас, сказали, що зараз на Україні ми об'явлені як предателі родини, і завтра вони нас будуть передавати українським властям для розслідування. Нині, за словами Кривенка, він та ще 6 десятків морпехів перебувають у полоні на одній з російських баз. Піхотинці сподіваються, що найближчими днями їх вивезуть до кордону з материковою Україною на Чунгар. Про долю командира батальйону достеменно невідомо, але у Києві упевнені, скоро побачать його живим і здоровим. Командир батальйону підполковник Ділятицький Дмитро Євгенович мені особисто 4 години 7 хвилин зателефонував. І слова «товариш генерал, мій батальйон почали штурмувати». Вони пролунали і далі зв'язок з цим командиром був припинений. Інша гаряча точка – озеро Донузлав. Тут же у пастці – великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський». На борту 20 людей. Вони очікують на штурм. Команди топити корабель, як зазвичай поступають у таких ситуаціях, у Києві навіть не розглядають. Разом з тим залишаються військові частини, не захоплені ворогом, кажуть Міноборони. Стоїть задача триматися. Навіщо, розкривають експерти. Мовляв, щоб в Україні був аргумент під час обговорення питання на Генасамблеї ООН. Нам необхідно присутствие наших воєнних. Тобто, Україна ставить вопрос. Крим – демілітаризована зона. Одно діло, коли ми в статусі повноправного учасника процесу, так сказати, виступаємо, тобто заявляємо, що от там є російські війська, є наші війська. Давайте йдемо на мірову. Росія виводить свої війська, ми виводимо свої. Це одно. Про те, що розв'язка близько, кажуть і військові, і експерти. Путін начебто доручив зачистити Крим від українських солдат до 25 березня. Григорій Жигалов, Олександр Шилко, Нелі Ковальська, Володимир Остапенко. Новини 2+2.